29 квітня – особливий день для всіх, хто живе у ритмі танцю. Адже у всьому світі відзначали Міжнародний день танцю. З нагоди свята вихованці танцювального тренера Владислава Штевка для мукачівців і гостей міста організували драйвовий танцювальний виступ. Ну, вже сьогодні, 29 квітня, це Міжнародний день танцю. Ось, і ми думаємо, чому танцювати в залі, якщо можна вийти на вулицю, класно, чудово, погода. І довго ви готувалися до цього? Ми готувалися, ну, приблизно 20. Так? І чи часто у вас таке відбувається, що ви так не приймали? Постійно. Ну, постійно, якщо погода більш-менш хороша, то буде. Прямо в центрі міста талановита малеча розважала публіку. Маленькі хлопчики та дівчатка демонстрували свої вміння та піднімали настрій усім перехожим. Чимало людей зібралося подивитися на це дійство. Хореограф вважає, що за рухами тіла ховаються справжні рухи душі. Танець – невід'ємна частина будь-якої культури. Він є джерелом натхнення. Саме тому маленькі танцівники вирішили цього дня вийти на вулицю і таким чином підтримати всіх людей, надихнути та зарядити позитивом. Учасники заходу кажуть, отримали неймовірні враження та готові продовжувати в такому ж темпі. Вам сподобалось? Да! Діти щиро вірять, що танець здатен не тільки підняти настрій, але й надихнути до нових звершень та мотивувати. Віримо, що найближчим часом діти у всіх куточках України зможуть так само танцювати уже під мирним небом.